Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Усі, хто здає зараз на права, будуть автоматично внесені в базу даних територіальних центрів комплектування. Усі, хто мають права, будуть автоматично внесені в електронний кабінет призивника. Згідно нинішнього чинного законодавства. Ось такі у нас нововведення. Усе для народу. Усе для українського народу. Ви вчитеся на водія, ви здаєте на права і автоматично попадаєте в базу даних ТЦК. Враховуючи те, що усі ваші особисті персональні дані ТЦК надають правильно ЦНАПи. Коротше кажучи, уся інформація з усіх державних реєстрів про вас, про ваше майно, про те, чим ви володієте, про те, що ви знаєте, буде надаватися територіальним центрам комплектування для формування професійної української армії, яка візьме Москву і зробить парад на Червоній площі. Слава Україні і смерть її ворогам! З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі!